Так, так не вода буду, а вы, блядь, а вы, блядь, не научи. Ты шо? Сьогодні, як ви бачите, у нас організована робота таким чином, щоб вжити додаткових заходів задля, в першу чергу, безпеки дорожнього руху, також недопущення якихось провокаційних вчинків з боку окремих осіб на території нашої області, обласного центру. Як бачите, службу несуть працівники Державтоінспекції, а також представники громадських організацій. В даному місці передбачено, зокрема, зменшення швидкості руху для того, щоб працівники Державтоінспекції, працівники громадських організацій могли своєчасно зорієнтуватися, хто в'їжджає в межі області, знову ж таки, з метою забезпечення, в першу чергу, громадського порядку. Скажіть, будь ласка, з приводу даного блокпосту, бачимо, що, в принципі, не зовсім традиційно, як ми собі це уявляємо, там мішки, щебень, там, можливо, щити і так далі. Тут трошки ситуація інакша. Наголосіть, чому і безпосередньо буде діяти даний? Ну, я, на мою думку, не варто давати мішки. В принципі, контролюємо ситуацію і, я думаю, цього достатньо буде. Я думаю, що не дійде до того, щоб виставляти мішки і бетонні блоки. От. Ну, в принципі, контролювати рух, потік автомобілів на Луцьк, по максимуму дивитися, хто приїжджає. Враховуючи ситуацію в країні в загальному, на сході, в Одесі, ми робимо, стараємось робити все, щоб наші люди спокійно могли, як то кажуть, відпочивати, гуляти, жити мирно і в спокої. Дивимося, дивимося.
щасливої дороги. Сергій.